19:20 на студійному годиннику. У прямому ефірі «Тема дня». Мене звати Володимир Перерва. Сурдопереклад здійснює Віра Муць. Робіть дороги, а не фонтан. Із таким гаслом сьогодні у місті Самборі відбулася акція протесту. Які вимоги є у пікетувальників, якою була реакція місцевої влади та хто повинен навести лад до цієї ситуації, про це та інше далі говоритимемо впродовж ефіру «Теми дня». Як зазвичай працюємо у прямому ефірі, телефон студії 298-7191. Маєте запитання, доєднуйтесь до нашої розмови. Також свої коментарі та запитання залишайте на фейсбук-сторінці UA Львів. Я вітаю сьогоднішнього гостя. Це Дмитро Шакітка, активіст міста Самбора. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Також із паном Дмитром ми хотіли в цій студії бачити сьогодні мера міста Самбора, пана Юрія Гамара. Проте весь день він не брав від нас слухавки, тому не мали змоги його запросити до нас на ефір. Розмову будемо проводити з вами. Власне, розкажіть про сьогоднішню акцію протесту, як вона відбувалася. Отже, сьогоднішня акція протесту – це була протест громади міста Самбора щодо фактично виділення коштів 5 мільйонів гривень на будівництво та реконструкцію фонтану в місті Самборі. Оскільки мені стало відомо на минулому тижні з сторінки Львівської міської ради, де подібний фонтан, я скажу, навіть не подібний, а набагато кращий фонтан у Львові було відреставровано за 500 тисяч гривень. Отже, в 10 разів менша ціна у місті Львові фонтан. Відреставрували, в Самборі виділяється 5 мільйонів. Що це означає 5 мільйонів для самбірчан і взагалі, що це тобто, за сума? Якщо б не було цього виділення коштів на фонтан, то проблема з дорогами би могла зачекати? Ні, це не так. Взагалі, то проблема з дорогами дуже важлива для всієї України, для міста Самбора. Але я хотів звернути перше увагу на цей фонтан, тому що фонтан обурив всю громаду. Не тільки цих активістів, які сьогодні перекрили. Мова йде про те, що цей фонтан – це 5 мільйонів гривень, а 5 мільйонів гривень, так як мені забудовнику, а я займався будівництвом, це, я вам скажу відверто, якщо не розкрадати бюджетні кошти, це можна побудувати 10 квартир для воїнів АТО. Загальна площа квартири складає 50 квадратних метрів. І в цьому я не помиляюсь, бо я будував будинки. Отже, причиною наступною відносно наших доріг. Дороги в нас пан Гамар ремонтує від 2016, 17, 18 і 19 рік включно. Кожен рік, починаючи з 16-го року, кошторисна вартість на ремонт доріг зростає, зростає, зростає. Вулиці щораз стають гіршими, дороги ремонтуються, приходить зима, разом зі снігом ті ями збільшуються. Власне, зараз можемо побачити, як виглядають дороги, зокрема, побачити, як виглядала акція протесту Давайте. Сьогодні. Ми бачимо напис «Самбір – суцільне бездоріжжя» і бачимо, власне, цю дорогу. Перекриття дороги. Чому, власне, цей крок? І задля того, аби вас почули, потрібно перекривати дорогу, на вашу думку? Ну, я вам скажу більше того, нас взагалі влада не чує. Ми звертаємося до міського голови не одну раз. Взагалі тут звертаються всі громадяни з різними проблемами. І з дорогами також. Але просто влада не хоче нас чути. Коли громадяни приходять до міського голови, він просто втікає. По-іншому я не можу підібрати слова. І ми сьогодні також були в міській раді, нікого не було. Заступник втік, інший заступник теж втік. Міського голови теж немає, нам невідомо, де він є. Але я хочу повернутися до доріг. Розумієте, яка ситуація? В минулому році на вулиці Східній загинула молода людина, молодий батько. Їхав на швидкості, попав в яму, машину перевернуло, загинув. Трагічна смерть, розумієте? Зразу ж на слідуючий день міська влада зуміла зробити цю яму. Тепер ця яма така сама, можливо, навіть і більше, ніж в минулому році. Кожен рік виділяють кошти, і це зверніть увагу. У 16-му році були виділені одні кошти, в 18-му році вже збільшено в рази, в 19-му, я думаю, в 3 або в 4 рази, бо ми ще не знаємо кошториса за 19-й рік. А дороги по вулиці Івана Франка і різних дорог, які вони без перестанку кожен рік ремонтують, стають все гірше і гірше. І це є протест цієї громади. Тому що ми навіть звернулися до поліції, і поліція каже, добре, що ви хоч починаєте такий рух, тому що наші автомобілі теж ламаються, ми не можемо виїжджати на наших автомобілях, тому що вони повинні обслуговуватися. І все це розпочинається з таких маленьких дрібниць, а виходить, розуміти, що кожен громадянин має терпіти, а кошти зникають. Перед тим, як виходити на ось таку акцію протесту, чи був у вас діалог із місцевою владою? Ну, в нас діалог з місцевою владою взагалі-то ніколи немає. От за останні, скажімо, півроку, де активно громада починає рухатись відносно порушення прав людини, забруднення території місті Самбори, сміттєзвалище, яке вже ми одноразово піднімали, мер уникав. Ну, під тиском громади, під тиском декількох виступів всієї громади, яка виступала на площі, нам вдалося поспілкуватися з мером. Ну, але повірте мені, що мер уникає прямих відповідей. Він старається уникати і говорити, що це все робиться для народу. Нічого не зробилось для народу, окрім ям. Оце я вам говорю відверто.
Ще один аспект – це кількість людей. Власне, за словами Ігоря Зінкевича, це було 30-35 людей, які долучились до сьогоднішньої акції протесту. Власне, питання тут в тому, чи не є це провокацією або тим чи іншим піаром перед виборами? Ні, до виборів дуже далеко. Я навіть не знаю взагалі, коли вибори мають відбутися. В нашій державі вже ніхто не може це відповісти. Тому це не є піаром. Нехай приїде ваше телебачення, нехай вийде мер з вами і огляне місто Самбір, огляне вулиці. У нас є такі вулиці, просто проїхати неможливо. Це просто виглядає, якби якимись бомбами збомбили всю вулицю. Ні проїхати, ні пройти. Болото, ями, на ямах і все. Ну це ж треба якось припиняти. Ну ми живемо вже в іншому столітті. Люди інтернетом користуються, люди один одного бачать по мудриках, а ми не можемо навіть дороги залатати. Власне, згадуємо за мера, тому я тут хочу розказати тим, хто лише до нас доєднався, що ми намагалися запросити пана Юрія Гамера до нас до студії, але він не виходив з нами на зв'язок, не піднімав слухавки впродовж всього дня. Тому розмова, власне, сьогодні тільки з Дмитром Шакіткою. Ну, на жаль, я би теж хотів, щоб наш мер був зі мною і відповів би мені конкретно на ті питання, які би ми хотіли йому задати, тобто громада міста. Але я вам хочу більше сказати, ця наша акція була невеликою. Вона проводилась фактично годину часу, але після години до нас підійшли жителі міста Самбора і звернулися з проханням, щоб ми підійшли на вулицю Мазепи. Ця вулиця зацікавлена. Власне, до цього моменту ми повернемося впродовж ефіру. Тут я хочу зараз спитати вас, коли востаннє відбувався той чи інший ремонт доріг в місті Самборі? В минулому році. І ті всі вулиці, які ми вимагаємо, розумієте, щоб поремонтували і поремонтували якісно, в минулому році вони були поремонтовані, після зими все відновилось так, як було, ями на ямах. Це є правда, на жаль. Скільки кілометрів дороги потрібно відремонтувати? Ну, якщо чесно сказати, я не знаю, бо я не займався таким вивченням, але містечко, я вам скажу, не є таким же маленьким, все-таки 36 тисяч населення, це є гарне старинне місто, воно взагалі повинно виглядати, розумієте, як Ізюминка. Тому що це є місто, яке має 777 років. Це історичне місто, воно має від видатних постатів в Самборі, такі як Сагайдачний. І ми повинні гордитися, що в нашій області є таке місто, як Самбір. Ми з вами на початку розмови згадували про фонтан. Власне, і гасло є це «Робіть дороги, а не фонтан». На фонтан виділено 4,5 мільйони гривень. На вашу думку, чи ось цих коштів є достатньо для того, аби полатати всі ями? Ні, це недостатньо коштів, але якщо б взяти, витратити цілеспрямовано і відповідні кошти спрямувати на якісний ремонт доріг, то частково питань було б закрито. Якщо кожен рік ремонтувати якісно дороги, то в місті Самбор за 5 років, я впевнений на 100%, ям уже би не було. А не так, щоб кожен рік одну й та саму вулицю потрібно було ремонтувати. От як в нас відбувається в Самборі. Кожен рік одна й та сама вулиця. Які всі ті вулиці були записані в кошторисі, так вони і відбувалися. В минулому, позаминулому. І так це робиться десятки років. Це пряме відмивання коштів. Це порушення 191 статті Кримінального кодексу, де чиновник повинен особисто відповідати за розкрадання діючих коштів. Коли ось тут є порушення закону, чи зверталися ви до правоохоронних органів? Так, звертаємося ми до правоохоронних органів, але на превеликий жаль, я вам скажу, поліція не хоче реагувати так, як все повинно передбачатися в діючому законодавстві. Прокуратура теж не хоче відповідати так, як потрібно. А що вам говорять, коли звертаєтесь? Ну, я вам скажу, що вони ссилаються таким чином, що от, були останні звернення, скажімо, по вулиці Мазепи, вони відповіли, що там все робиться згідно діючого законодавства, згідно відповідних документів. Так мені розповіла одна із працівниць однієї з газет. Давайте, власне, зараз зупинимося. Що відбулося на вулиці Мазепи сьогодні? Ну, от же на вулиці Мазепи що відбулося? На вулиці Мазепи приблизно, я вам скажу так, кошторисну вартість, виділили кошти 1 мільйон 226 тисяч 460 гривень. Це на покриття бруківкою. Загальна площа, на мій погляд, від 500-800 квадратних метрів. Ми не могли сьогодні встановити, бо це було поспішно, розумієте? Але хотів би я звернути вашу увагу, ця бруківка неякісна. Її поставили 3 неділі назад. Вона вже розсипалася. Ми викликали поліцію, звернули увагу на те, що вся площа просто лущиться. Ця бруківка, яка була зроблена з неякісних матеріалів, просто посипалася. Поліцію ми викликали, склали протоколи, ссилалися на відповідні діючі законодавчі акти, щоб дане питання було порушено відносно чиновників Самбірської міської ради. Розумієте, відповідальність за це ніхто не несе. Як з'ясувалось після нашої зустрічі в міській раді, а ми, звичайно, звернулися до міської ради, перший заступник Нестурак просто втік від нас, не хотів спілкуватися. А давайте ми зараз подивимося реакцію першого заступника міського голови Самбра. Маємо. Ну, на якій підставі ми не маємо права знімати? На тій, я не тільки. На якій? На тій, що ти не маєш права. А чому? Кореспондент, коли приходить до
кого він бере інтерв'ю, питається, чи можна брати вас зйомку. Я знімаю, от. Ну, знімай собі. Знімай пустовані. От, а ви втікаєте від нас. Я не втікаю. А як це називається? Я поставив умови. Які умови? Такі, як хочу. А, як то ви на роботі? Клас. Ви не маєте ставити умови людям. То які умови перший заступник поставив для того, аби провести діалог? Ну, ви зрозумієте ситуацію. Згідно його декларації, поданої до податкової інспекції, цей чиновник, перший заступник міського голови, отримав 500 тисяч гривень річних. Тобто, якщо поділити на 12 місяців, він кожен місяць отримував по 50 тисяч гривень. Натомість працівники медицини 3,5 тисячі не можуть отримати. Програми все-таки не доходи першого заступника, а, власне, але ми дорога. Але ми про що говоримо? Він навіть не хоче нас вислухати. Які проблеми? Чому ми до нього прийшли? Ми ж йому хотіли сказати, чому відбувається таким чином, що бруківку, яку ви поставили, невідомо ким, невідомо за які кошти, невідомо яка фірма робила. І взагалі-то ми переконали, що взагалі жодних документів немає. Бо сьогодні, фактично, 3 години назад вже було викладено проєктно-кошторисна документація на сайті Самбірської міської ради. Взагалі цієї документації не було до нашого приходу до міської ради. Бруківка вже стоїть. 3 тижні постояла, розсипалась. Я хочу звернути вам іншу увагу, тому що в Самбірі працюють приватники із Житомира. Вони привозять свою гранітну бруківку, вони встановлюють для приватних осіб. Вартість цієї бруківки коштує 440 гривень, включаючи з матеріалами. Їхня кошторисна вартість – це 350 гривень, їхня робота плюс матеріал. І плюс наша робота, тобто наші додаткові витрати – це є пісок, цемент і відсів. То 440 гривень – ця бруківка, яка розсипалась і не витримала свого часу 18 днів, зрозумієте, коштує більше 1000 гривень. А бруківка з граніта може простояти не менше 200 років. От уявіть собі результат. В 2 рази дорожче, у 200 років, навіть не можна сказати у 200 років, 18 днів. Я такого взагалі не бачу. Просто все розсипалось. Мало того, сьогодні перекладали роботу, ми викликали поліцію. Молодий хлопчина, 16 років, це неповнолітня людина, теж працює. Куди поліція дивиться? Розумієте, це все порушення діючого законодавства. Але повертаємося до ось цього відео, яке ми бачили із першим заступником міського голови. Ось ця його реакція. Це була вся розмова чи був також конструктив після цього? Це вся розмова. Це систематично так відбувається? Це систематично, так. На вашу думку, чому? Не хочу спілкуватися з громадою, тому що все робиться потаємно. А чому ані мер, ані заступник не йде на діалог з громадою? Ну, я думаю, що це безкарність. Знаючи, що безкарність, правоохоронні органи нічого не роблять, можна робити все, що хочете. То хто тоді має вирішувати ситуацію і проблеми громади? Я, знаєте, є така народна приказка, риба гниє з голови. Я вважаю, що першими діями, це повинно було початись трошки раніше, як сьогодні, це є керівник обласної ради, це представник президента України, який повинен, в першу чергу, прийнявши цю посаду, повинен... Обласної державної адміністрації, напевно, так, на увазі. Так. Це я маю на увазі пана Синютку. Він зараз, звичайно, звільнився, я десь таке щось подібне чув. Отже, ця людина, коли прийшла на посаду, повинна провести аудит. Вона повинна була звернутися. Але, даруйте, ми також сьогодні телефонували до представників державної адміністрації. Власне, там нам сказали, що до цієї проблеми, яка виникла сьогодні, вони не мають жодного відношення. Ця дорога їм не підпорядковується. Так, ця дорога їм не відпорядковується. Ця дорога належить комунальному майну міста Самбру, де керує СКП об'єднане пан Квас Євген. Але я хотів зрозуміти, до чого я підводжу. Я підводжу до відповідальності за свої дії. Тому що покарання за порушення закону має бути. Це має бути диктатура права, як в Європейському Союзі, де закон стоїть на першому місці. Кожна людина повинна відповідати по закону. І причина повинна з'ясовуватись, а не дія, а потім, розумієте, ці всі питання закриваються. До чого я вів? Я вів до того, щоб перше, ніж отримувати таку посаду, потрібно проводити аудитом через прокуратуру обласну, через МВС у Львівській області. Це обов'язково. Має бути це проводити перевірки, що відбувається в містах, які порушення, чи проведені відповідні. Чи притягнуті люди до відповідальності? В нас за останніх 5 років ніхто не поніс жодного покарання. Тому таке і відбувається. Кожна вулиця, кожен день ремонтується. І так буде відбуватися без перестанку, якщо народ просто не заставить владу працювати на них. До сьогоднішньої акції. Чим вона закінчилась? Ну, ми просто повідомили, скажімо, правоохоронні органи і, звичайно ж, міську раду, що ця акція тільки є початком.
Ми будемо постійно інформувати громаду міста про те, що відбувається в місті, які порушення є, де розкрадаються державні кошти, якими статтями можна керуватися, куди потрібно звертатися громаді для того, щоб захистити себе і своє майно, і, скажімо, свої права в нашому місті. У нас є поліція, яка фактично фінансується територіальною громадою міста, бо це є все кошти бюджету громади. Немає значення якої. Нема державних коштів, є платники податків. Дивіться, ви вимагаєте ремонту дороги. Можливо, дізнавалися про проєктно-кошторисну документацію, про підрядників, про терміни. Що вам відомо в цьому аспекті? Усі спроби дізнатися про будь-які роботи, які виконуються Самбірською міською радою, підрядниками, через Прозоро неможливо. Все це скривається. І сьогоднішній факт є те, що ПКД показали 3-4 години, виставили на сайт, а вже саму роботу зробили. Отже, нема жодних документів. Абсолютно. Просто це зроблено невідомо як, невідомо ким і хто за це має відповідати, ми теж не знаємо. Ну, така правда, на жаль. То, на вашу думку, ось, власне, дорога, яку ви вимагаєте, аби відремонтували, після таких акцій протесту, пришвидшиться темп її роботи? Чи надалі буде все гальмуватися? Ну, я думаю, що ми пробудемо громаду міста Самбір, і кожен зверне в місті, що насправді потрібно рухати владу в прямому і переносному змислі в напрямку відповідного закону, тобто заставити владу виділяти кошти, звітувати за ті кошти і показувати, скільки витрачених коштів за ремонт, то я думаю, що ми би могли все-таки призупинити хоча б частково розкрадання коштів і якась би робота була зроблена якісніше. Але тут, бачите, де суперечність навіть, власне, з ваших слів. Ви би про це інформували, але ви не маєте до цього доступу. Від нас просто скривають. То як можна про це інформувати, не маючи доступу? Ми стараємося все-таки цю інформацію отримати з різних джерел. І я вам скажу, небайдужих самбічан є багато. І стараються нам допомогти. Тому що навіть сьогоднішня та подія, що на сайті, то зразу повідомили, я до вас не встиг доїхати, вони повідомили, тому я собі записав. Я навіть не знав, тому що нічого не було. Тут раптом вийшло на сайті, що проєкту кошторисна документація на таку-то суму є. А вона ще має бути затверджена. Розумієте? Цього немає. А робота вже виконана. Неякісно. Я глядачам лише нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 298-7191. Маєте запитання, доєднуйтесь до нашої розмови, або ж свої коментарі та запитання залишайте на фейсбук-сторінці UA Львів. Отож, по дорозі. На вашу думку, першим кроком ремонту такої дороги мало би бути що? Капітальний ремонт дороги, кожна вулиця. Нехай поступово, крок за кроком, але зробили в цьому році, скажімо, 1 кілометр, 2 або 3, зробили якісно, раз і назавжди. Наступний рік знову 1, 2 або 3, раз і назавжди. Це є найкращий вихід з цього положення. По-друге, навіть якщо ми покриваємо косткою, тобто бруківкою, тротуари або якісь площі, теж має бути відповідної якості ця костка. Ми, наприклад, знаємо, що це, як його, Городоцька бруківка, вона є якісною, дійсності якісною. Ми знаємо, що і з Житомира фірми можуть приїжджати нам зробити, бо наше місто гарне, старе. Воно повинно мати, взагалі, в центрі міста має бути кам'яна бруківка, як в цілому Євросоюзі. І це треба визнати. Воно би було і дешевше, воно би стояло століттями. До нашого міста приїжджають поляки, німці. Поляків дуже багато, щоб ви зрозуміли, тому що тут проживало багато. Євреї почали з'їжджати до нашого міста, бо це, скажімо, відверто, і єврейський цвинтар вони хочуть відновити. Тобто люди цікавляться нашим містом, вони хочуть розказати своїм майбутнім поколінням, що колись їхнє покоління тут жило. А місто виглядає, ви розумієте, як після війни. Ну, це повна радянщина, нічого не міняється. Будинки осипаються, кошти зникають. Ми добитися за кошти не можемо. Звертаючись по поліцію, поліція старається розуміти, недокладно досліджувати ті питання. Бо якщо б була, розумієте, добра воля прокуратури, а прокуратура – це такий орган, який повинен захищати інтереси держави, це наші з вами інтереси, то, напевно, таких проблем би в Самборі вже давно не було. Найгіршою дорога в Самборі є яка? Ну, найгіршою дорога в Самборі є така, що вже навіть асфальту немає. Це є вулиця Завокзальна. Я вам скажу, це дуже жахливо. Це до центру буквально 5 хвилин йти. І минулого року там також проводився ямковий ремонт? Там взагалі нічого не проводиться. Минулого року там не було ремонту? Нічого, так. Там взагалі не робили ніяких ремонтів. Там просто так, як... А минулого року? От ви говорили, що минулого року проводився певний ямковий ремонт на тих чи інших ділянках. Ну, наприклад, ми беремо там, де ми сьогодні страйкували, це вулиця Івана Франка. Перед тим фактично робили ремонт на минулому тижні. Дуже швидко робили цей ремонт.
Але якщо б ми показали це швидше, ви б подивилися, які там ями. Просто ніхто не фіксував попередніх років, ну, ті самі ями на цих самих містах і ще більше виявляється. На Східній просто я звернув увагу, тому що я проживаю на вулиці Східній. І там, де загинула людина, ми от плануємо підійти до керівника райвідділу міліції і пояснити, що потрібно зробити, щоб ця яма була залатана. Чи там має ще одна людина загинути? Ось, власне, дивіться, ви згадуєте за вулицю Завокзальну, та, яка не ремонтувалася, ніколи. З ваших слів, так. Ще навіть минулого року. Чому минулого року не піднімали цього питання, її ремонту, коли відбувався ямковий ремонт у Самборі? Там взагалі не потрібно ямковий ремонт, там потрібно все згорнути і просто виділити кошти на відповідний якісний ремонт цілої вулиці. В нас таке не виділяється. Чому, коли відбувається ямковий ремонт, який вам не підходить, знову ж таки, з ваших слів, чому тоді громада не виходить і не дає робити ямковий ремонт, а вимагає якісного повного ремонту? Ну, по-перше, скажімо так, такі види ямкових ремонтів почали робити 3 роки назад. Деякі депутати Самборської міської ради глибоко переконували громаду, що цей ямковий ремонт буде стояти довший період часу. Повірте, що ми цього теж не могли знати, бо я, наприклад, по дорогах теж не є фахівець. Фахівців ми не мали. Навіть ті люди, які працювали, за це з твердістю запевнювали нас, що тут буде стояти декілька років, нічого не відбудеться. Є місця, що тримається, я не заперечую, але там машини навіть не їздять, розумієте? По Володимира Великого частково зробили, там автомобілі не їздять, ну і як там може щось розсипатися? Івана Франка – це є загружена фактично вулиця, це є дорога на Другобич. Там їздять різні автомобілі, ну і рух дуже, дуже великий, тому воно висипається. Такі вулиці потрібно робити капітальні. Від початку до кінця виділяти кошти, не робити ніякі, розумієте, схеми по відмиванню коштів. Рано чи пізно 191 стаття Кримінального кодексу буде задіяна до таких чиновників. Власне, ми сьогодні також і запрошували до цієї студії представників служби автомобільних доріг Львівщини. Проте вони сказали також, що не мають відношення до доріг, власне, які є в самому Самборі, але мають відношення до доріг, які є на об'їзних або на околицях Самбора. Власне, зараз з нами на зв'язку є Оксана Богуч, це речниця служби автомобільних доріг Львівщини. Пані Оксана, доброго вечора вам. Власне, розкажіть про те, які ремонтні заходи плануються на околицях Самбора. Отже, в місті Самборі фактично всі автомобільні дороги – це є комунального значення, і вони є на балансі міста. Щодо автомобільних доріг державного значення, які є на підході до міста Самбора, то в службі автомобільних доріг у Львівській області заплановані роботи по ліквідації аварійної ямковості. Тобто ямковий ремонт, він відбудеться тільки під сприятливі погодні умови. Про які саме дороги йде мова тут? Ну, у нас дві автомобільні дороги. Це Нижинковче Самбір, Другобич 3, є на підході до міста Самбора, Самосивка, Самбір, Борислав. А що вам відомо по перекриттю дороги сьогодні у Самборі? Наскільки я знаю, от так, це щодо місцевих доріг, комунальних доріг. Дякую вам. Нагадаю, це була Оксана Богуж, речниця служби автомобільних доріг Львівщини. Власне, тут одразу згадаємо аспект – це об'їзні дороги або на околицях Самбора. Яка ситуація з ними? Скажу, пояснюю. Одна об'їзна дорога, на якій фактично проводилася акція «Стоп сміття». Це дорога, якщо виїжджати зі Львова, повертаючи направо по об'їзній, щоб поїхати до міста Мостиська. Повірте, ця дорога в такому самому жахливому стані, як і всі дороги в селах. Там яма на ямі, там великі тіри онурівські проїжджають, ніхто їх не ремонтує, і нехай пані Оксана відвідає місто Самбір і переконається особисто. Наступна дорога – це коли з Другобича, повертаючи наліво по об'їзній, ми попадаємо на трасу до Старого Самбора. Така сама ситуація. Що, наприклад, якщо сказати, що 2 місяці назад Онур підсипав таким цими відходами, зрізами, знаєте, від асфальту, то хоча б частково було вирівняно. Зараз після тих дощів там утворили страшенні ями, дуже важко проїхати. Я живу в цьому районі, тому я це стверджую на 100%. Друга та, що я кажу, з Другобича на Старий Самбір, також в жахливому стані. Там є такі величезні ями, що їх просто треба об'їжджати по ґрунтах. Тому ніяких доріг об'їзних, які пані Оксана нам сьогодні сказала, теж не робиться. Можливо, вони будуть робити, може, вони в планах мають. Власне, пані Оксана зазначала, що аварійну ямковість будуть відновлювати тоді, коли буде погода. На завершення останнє питання – це якщо вас міська влада не почує, якими будуть подальші ваші дії?
Ну, подальші наші дії – це звернення до правоохоронних органів, до вищих органів влади, звертатись, проводити перевірки, проводити аудити щодо розкрадання державних коштів. Нехай вони їх беруть під варту, нехай в кінці кінців наводять вже порядок в тій державі. 28 років ми стоїмо на місці. Акції протесту перекриття дороги. Чи чекати їх знову? Я думаю, що так. Тому що я думаю, що наступний раз більше громади прийде. Це був початок. Ми хотіли повідомити, що так далі не може бути. Місто має жити своїм життям. Воно має відповідну інфраструктуру мати. Дякую вам сьогодні за розмову. Глядачам нагадаю, це була тема дня. Ми говорили сьогодні про пікет у місті Самборі. І також зазначу, що ми сподіваємося на відповідь від Юрія Гамора, мера міста Самбора, щодо цієї ситуації. З вами ж я прощаюся, бажаю вдалих вихідних. Пам'ятайте, ми говоримо, висновки робите ви.